емоції у кольорах виражали протягом тижня вихованці Мукачівського НВК «Гармонія». Найменші учасники арт-терапії малювали акварелью на вологому папері. Дождик, як ми малюємо? Капаю. Капає, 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 капає. Я малюю сонечко, небо і дерево. Я намалюю траву. Волшебні клапайки. Вони падають на ластовина. З них вилостає очень сині дерева. Школярі молодшої ланки виражали свої емоції фарбами під музику. Музика, вона зосереджує, заспокоює, приходять емоції і ти малюєш. Теплими, хорошими. Радісні того, що яркі кольори, а сумні того, що синій кольор. Залюбки долучилися до арт-проекту «Емоції у кольорах» і учні 5-8 класів, аби вивільнити свої почуття та передати настрій. Усмішку туди вклала. Дерево як символ сили. І на ньому яблука, тому що ця сила – це мої друзі. В чорному наряді, а внутрі в мене дуже багато радості, кольорові фарби. Одним словом, я щаслива. Виявила всі свої емоції на папері, і мені стало легше, якщо чесно. Після цього я прийшла додому із усмішкою, мені було дуже добре. Краще на душі стає у людини. Не всім учасникам акції вдалося відразу зрозуміти себе і асоціювати свій настрій у малюнку. Тому допомагали дітям виражати емоції у кольорах професійні художники та психологи. Глядали то, що внутрішні, да? Що мені подобається, чи не подобається також, терапія. І вони вже живуть багато разів життя дорослих людей. Вони не ходять, тишину не ходять, щоб вони могли себе звільнити від цих сил. І іскусство, творчество, то нам допомагає. Різні техніки, різні способи. Ну, звичайно, що вони люблять, щоб було багато фарб. Адже кожний колір несе якесь відповідне значення. І воно впливає на настрій і емоції дітей. Ідея організувати арт-терапевтичний захід виникла у психолога після вивчення проблем підростаючого покоління. Одна з них – агресія, здебільшого подолати яку дитина самотужки не в змозі. Тому варто шукати неординарні способи виражати базові емоції – радість, гнів, страх тощо. А чому б не в кольорах? Через малюнки дітки вчаться експериментувати своїми почуттями, своїми емоціями. Через малюнки вони вчаться самовиражатися, самопізнавати себе, пізнавати свої нові можливості, пізнавати інших дітей і співпрацювати, звільняються від своїх внутрішніх затисків, вони розслабляються. У результаті арт-терапевтичного проєкту «Емоції у кольорах» виставка дитячих робіт подарувала море позитиву як самим учасникам заходу, так і вчителям та батькам.